Фиктивность существования парламентской коалиции намерен доказать в суде народный депутат Сергей Каплин. На своей странице в Фейсбуке он написал, что хочет обратиться в окружной админсуд с иском против председателя Верховной Рады, который не обнародует персональный состав коалиции. Подготовка к переформатированию уже идет, а возглавить новый союз якобы должен Яценюк и Ляшко. Сьогодні Яценюк повертається. І першим помічником, і його партнером, який повинен укріпити коаліцію і далі продовжити багатомільярдний дерибан нашої країни, буде, на жаль, Олег Ляшко. Саме на нього він буде спиратися у переформатуванні коаліції. Вона вже не буде проєвропейською. Завдання полягатиме в грабунку українського народу, дерибану бюджету і підготовки до нових парламентських і президентських виборів.